Добрый день, доктор. Добрый день. Добрый день. Мы до вас. Ага. У нас тут у діда проблема. Ого. В такому віці до мене рідко хто приходить. Розуміємо. Зазвичай у таких стариганів вже нічого нема. Ага. А у діда ще є. Ага. Доктор, давайте я вам одразу покажу, в чому проблема. Бо дуже він у мене болить. Та... Почекайте, показувати? Давайте спочатку визначимо. А, болить періодами чи постійно? Коли їм? Цікаво. Ніколи не знав, що це може викликати біль. А, ще як може? Я ж ним їжу дроблю. Як? А, типу як міксером? Ну, типу того. Ну, зазвичай ми взагалі з бабкою всякі кашки, супчики. Тому болить тільки, коли горіхи колю. Господи. Я сподіваюся, ви не займалися самолікуванням? Так. Займався. Я старий дідівський метод. Горілкою його прополоскав. Це ж боляче. Та ні. Я поки полоскав, вона всмокталась і як анестезія пішла. О, так, да. Так все ніякого самолікування, поки не визначимо причину болю. А та чого болить, це відомо. Я до бабки цілуватись поліз, вона мене по ньому влупила. Ну і правильно зробила, я вам скажу. А. Ну і нічого ж, він тепер почав трошки шататися. Він почав хитатися? Ну да. А яка різниця? Дід старий, все одно скоро отпаде. Ніколи в житті не чув, щоб відпадав. Значить, ви хреновий лікар. Ага. Він у мене так болить, що я до нього навіть язиком торкнутись не можу. А раніше що, могли? Звісно. Я ізвиняюсь, доктор, можна я задам цей вопрос? Давай. Ви якийсь кончений. Ти розумієш, у мене давно проблеми. Ще з дитинства він у мене трошки кривий, випирав. Тому з мене всі в школі прикалувались. Я діда за цю ізюмінку і полюбила. Серйозно? Ага.